Доброго дня, ви дивитесь програму «Рідна хата». З вами я, Олександр Польченко. Зразкова театральна студія «Світанок» існує в Сімферополі вже 23-й рік. І, як кажуть в народі, завдяки Божій ласки, всі ці роки студія займається вихованням юних театралів. За дари ваші, ваше життя у щастя буде. Я захищатиму вас у від цих напастей, люди. Я подаю вам всім життя і смерть. Усе живе, народжується і вмирає, лиш по моєму велінню. Студія «Світанок» зі сцени дарує радість не тільки дітям, але й дорослим. Адже в природі світанок приносить світло наступного дня. За давніми легендами, богиня Зімцерла – це богиня ранкової зорі, квітів, богиня світанку. І, мабуть, тому учасники студії і її цьогорічні випускники випромінюють яскраві театральні промені, адже саме Зімцерла вселяє впевненість у їх завтрашній день. Бачити світанок, який, торкаючись промінням до землі, приносить новий день. Де б не розпочинався новий день, зустрінь його з посмішкою. Адже ти у дивовижній країні, де найкращі у світі світанки. Тут сотні мальовничих місць, які особливо чарівні. Бо в один з таких світанків ти, може, зрозумієш, що став щасливим! І сукенки, і вишиванки, очі світяться, гарять. Нині свято у світанку в славних хлопців і дівчат. Цього року із студією «Світанок» прощаються 4 студійці. Це Анастасія Морозова, Яна Ковальова, Даша Кушнірова, а також Арлен Юсупов. Випускники разом із друзями по групі на прощання підготували і показали комедію «Фараони». Ага, от на себе ремствуй! На себе! Мой, жінку треба вчити! Ну? Бо я ж теж така була! А тепер хоч до рани прикладуй! А ти ліберал! Коли я прийшов в світанок, тобто відчув, яка тут атмосфера, це повністю змінило моє життя. Перевернула до гор дригом. А скільки вас буде? Придуть! Порахуєш! Я займалась дуже багато чим, танцями та всякими піснями, але це, мабуть, дійсно єдине місце, звідки я ніколи не хотіла йти. Як писав про світанок кримський поет Данило Кононенко, тут духовності – основа наших зерен золотих. Берегиня тут Петрова цих талантів молодих. Життя метелика я можу порівняти з життям творчих людей, митців. Вони летять на те світло. Світанок – це велика родина, це не фундамент чи ще щось, а це дійсно родина, тому що кожна дитина, вона до тебе ставиться як до сестрички або братика. Вибиваєте, значить? А мені на закуску критику залишається жувати. Чоловікам дали волю, розбалували їх. А я сама собі ладці знижувати буду. Та ні! Добре господарюємо! Ось я з вами поговорю на правлінні! Алла Володимирівна не раз сказала, ти навіщо? Ти тримаєш себе. Відпусти! Ти повинна бути собою. Будь собою! Про світанок впевнено можна сказати. Тут і пісня, і сміх іскристий. І натхнення повсякчас. У світанку всі артисти, театрали – вищий клас. Заслужився я у пана курочку заліто, а та курочку батюшка батюшка.
Я вірю, що ті, що сьогодні з нами прощаються, підуть складним шляхом творчим, але якщо вистачить характеру, скажуть своє слово в житті. Рідна мати моя, ти дочей не доспала і водила мене у поля край села. 12 років багатьок із вас свята зім церла будила зранку і супроводжувала до світанку. Летіть, метелики, на вас чекає людство, на вас чекає новий день. Світанок – це велика сім'я. Сім'я – це опора, це надіжда, це віра. І також у нас є театральні батьки наші, Алла Володимирівна і Олександр Олексійович. Прежде всего, хочу сказати їм спасибо. У мене переповняється гордість. Разрывается душа от счастья за вот этих прекрасных руководителей. Когда едешь по Симферополю, висят бигборды с ребенком, которого ты знаешь, который непосредственно подготовила Алла Владимировна. Дети, которые проходят кастинги, которые участвуют в фильмах и играют главные роли. Вы знаете, я просто счастлива и горда, что мой ребенок был в этой семье. Летіть! Хай радіє світ! Ви дали мені такий фундамент, можна сказати, життя, який мене буде як опорою. Опорою завжди і в житті, і дай Боже на сцені. За 9 років, як будто це... Один год пройшов у тебе, тому я дуже благодарна Владимиру, що вона так помогла нам в нашому світанні всього. Желаю вам хорошого. Спасибо, Маші. Я завжди була замкнутою людиною. Я дуже боялась показати себе. Я народилась тут. Для мене це дуже важко. Це моя родина. Це опора. Це життя. Ми пройшли один етап життя. Ми стаємо дорослішими, ми стаємо особистостями, ми стаємо дорослими людьми. Ми йдемо далі. А з другого ти розумієш, що цього більше ніколи не буде. Дякую вам, батьки, що завжди приходили до нас, що дивились на наші спектаклі. Ми всі от родственники. Ну, были у нас дилеммы, думали, что выбрать, может, все-таки это несерьезно. Ну, поехали в Москву, посмотрели, и скажу вам, дорогие родители, без всякой лишней там лести, гордости, нас ценят в этом на очень высоком уровне. Мы – это выпускники Светанка. У нас очень высокий уровень, этот высокий уровень дают такие прекрасные педагоги. За традицією, яка склалась у студії «Світанок», цьогорічні випускники передали символічну стрічку Ярославу Павліву, випускнику наступного року. Слава Анні Володимирівні! Слава! Слава Олександру Олексійовичу! Дійсно, Орлен правильно сказав. Алла Володимирівна, все.
Страшне слово, все. Як далі жити? Як далі жити? Я тільки єдине вірю, що ви будете далі жити. Ви будете будувати, ви будете досягати, а ми будемо любуватися вашою зірковістю, вашими метеликовими польотами. Ми будемо радіти, щасливі і брати у вас, від вас брати добро, ніжність, те, що нам сьогодні дуже потрібно. Добро дарувати, душу не втрачати! Тяжкий шлях обрали, але хай вам Бог допомагає. І свята Зімцерла освітлює ваш кожен ранок. Вітаємо! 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 Поплащ останній раз, танцює зі сльозами слова, але тільки раз, ховаєшся під стіл і дяді Саші. Я не знаю, чи будуть з вас актори, але те, що люди з вас будуть, я в це вірю. Я пам'ятаю.